хочеш? Ми заплатим золотом! Ти ведь мене знаєш, Абдулла. Я мзду не беру. Мені за державу обідно. Хто хоче, розводити росіян. На бабки. Говорю, тут йде струмі райські і розводять. Говорю, нахрена ти говорив за мене на своєму ефірі, що там? Вася. Я приглашав на твою роботу. Людей. Какую роботу? Ти з русскими общався, дебіл. Твою. Дурак, я чого ти лезеш, Роман? Ну, а нахрен про мене херню говорив? На твою роботу я приглашав людей. Какую там роботу? Тобто не знає, ти розводиш росіян. На больші бабки.